політично-військова допомога Європи? Ну, я скажу позитив і негатив, щоб бути об'єктивним. І того, і іншого вистачає від дипломатичних перемог. Мадам президент, you're welcome. You... What a pleasure to see you. The same. There you go. Done. До зволікань з поставками. Таке враження, що хтось спеціально стоїть і вставляє палки в кожне колесо. Та минулого тижня палка зламалася, а колеса закрутилися наповну. Путінська спроба анексувати наші території закінчилася збільшенням військової допомоги для України. Майже 8 тисяч, і це тільки про броньовану техніку. Ворожі танки та ПТРи знищують масово і з усіх видів озброєння. Ось, приміром, влучання джевеліну. Бачите, вхід був зверху, тобто ракета наводилась самостійно. Американські протитанкові комплекси – це перша допомога від США. Їх доправляли в Україну ще до 24 лютого, а вже після збройну допомогу збільшили. І не тільки Сполучені Штати. Наряди, гармата! Свіжий приклад – французький «Цезарь». Це одне із перших важких озброєнь, яке отримала Україна. І цих САУ стане більше. Ми працюємо над декількома запитами з кількома державами-членами Європейського Союзу. Зокрема, щодо нових «Цезарів». До чого тут ЄС? На перший погляд процедура надто складна, але насправді все просто. Зброю мали отримати інші країни. Тобто Франція мала поставити 12 «Цезарів» Данії. І зараз мова йде про те, щоб їх передати Україні. На додаток від Франції отримаємо 20 броньованих машин «Бастіон». До речі, про збільшення підтримки Макрон заявив після саміту Євроспільноти у Празі. Щоб обговорювали лідери ЄС збільшення поставок зброї. Офіційної заяви не було. Втім, допомогли й особисті відносини Макрона та Зеленського. Зрозуміло, що в них є гарний людський вайб, зрозуміло, що в них є і політична, і людська симпатія. Італія при Маріо Драгі допомагала більше, ніж Франція і Німеччина. Драгі, ну, дійсно, в даному випадку це Супер Маріо. Бо першим надав зброю натівського калібру. Тоді, на початку війни, мова йшла про одиниці. Сотні ми рахували зброю радянського зразка, яку нам теж відправляли Польща та країни Балтії. Постачання навіть радянської зброї, яку ми потребували, боєприпасів до радянської зброї, не завжди нової, але воно нас підтримувало. Далі пішло, крім боєприпасів і зброї, безпосередньо пішла артилерія. Пішли М777, 155-мм причіпні гаубиці. У Штатах уже два тижні поспіль оголошують про нову і нову збройну допомогу. Минулого тижня стало відомо про 18 хаймерсів. В обіцяному Байденом пакеті є і боєприпаси, і бронетранспорт. До України пливуть 200 протимінних бронетранспортерів МРЕП Макс Про. Що це означає на практиці? Що у ЗСУ додалі більше техніки для наступу, а не для оборони. Гаубиці, гради, вертушки, хуй ми з цими ПГшками. З сторони, що ли? Ну, звісно. А чого, от нас нету, що ли, вертушок, дяди? Сочок, ні, хуй, понимаю. От нас нету, вони бояться, сюда ли. Бояться, потому що у них стінгери, появились, да, ну, конечно, у них є вообще все, до 155 мм. Артилерійський калібр, ми переходимо досить швидко. Використання різної бронетехніки. Причому зверніть увагу, що ми використовуємо бронетехніку чи артилерію, яка постачається з різних країн. То ми беремо, освоюємо одразу кілька одиниць зброї, які є на озброєнні у наших натівських партнерів. Наші військові ще більшій кількості вчаться на полігонах НАТО. І в Британії не тільки, і в тій же Німеччині так само, де Росія намагається розвідувати дронами літати над нашими. За даними Міноборони Німеччини, навколо полігону літало 12 безпілотників. Зараз в поліції триває розслідування. За непідтвердженою інформацією, Бундесвер підозрює Росію. Не дамо і не просіть. Таку відповідь українські урядовці незмінно чули від німців. Щойно мова заходила про зброю. Та після 24 лютого Берлін різко змінив риторику. Промову Шольца у парламенті вже назвали історичною. Ось її фрагмент. Напавши на Україну, президент Путін створив нову реальність. Ця нова реальність потребує недвозначної реакції. Як ви знаєте, ми ухвалили рішення про те, що Німеччина поставить Україні зброю для захисту країни. Іншої відповіді на агресію Путіна бути не може.
Відтоді німці почали справно постачати зброю Україні. Замість шоломів до нас поїхали ПЗРК «Стінгер», реактивні системи залпового вогню «Марс», зенітні самохідні установки «Гепард» над сучасні гаубиці 2000. А ще німці тренують наших військових. Якось на полігоні українців провідував сам канцлер Шольц. Усю надану Україні військову допомогу німці публікують на офіційному сайті Міністерства оборони. Список оновлюють щотижня, а заразом і підраховують вартість наданої зброї. Станом на сьогодні цифра така – 774 мільйони 740 тисяч 971 євро. Незабаром ця цифра суттєво збільшиться, бо німці планують передати Україні 4 комплекси протиповітряної оборони «Іріс-Т». Це надсучасні системи, яких поки немає навіть на озброєнні Бундесверу. «Іріси» відстежують цілі на відстані до 250 кілометрів і можуть збивати усе, що літає. Це дасть Україні можливість захистити від російських авіаударів ціле велике місто. А от з танками справи гірші. Київ вже давно просить у Берліна «Леопарди» та БМП «Мардер». Але німці броню не дають. Мовляв, не хочуть бути першою державою, яка передасть Україні бойові танки західного виробництва. Утім, готові зробити це одразу після, наприклад, американців. Тож переговори тривають. Найголовнішим нашим партнером всередині самої Німеччини виступають німці. Звичайні люди, які бачать по телебаченню всі звірства, що коїть Росія на нашій території, і ті люди, які бачать, власне, всю правду про злочини путінської Росії. І вони тоді вже не хочуть слухати про великий бізнес, який має партнерські відносини з Путіним, який заробляє великі гроші з ним. Вони кажуть, ні, українцям потрібно допомагати. Чи думає так більшість населення ЄС? Очевидно, що так, бо військову допомогу цього тижня надіслали Іспанія, Фінляндія та Італія. Що саме приїхало до України? Поки таємниця. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Валентин Беліч, Геннадій Нікеєнко та В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.